Спасибі. Христос Воскрес. Я зараз йду в напрямку Площі Ринок, відправляюся. Потім планую повернути на Лесі Українки і прийду через Вірменський дворик. Дивимося. Сьогодні трохи тепліше, людей більше вийшло знов на вулицю. Йдемося, глянемо. Приємного перегляду вам. Тишина. В кафе так людей багато, а тут тихо. Thank you.
Thank you.